Ситуація з коронавірусом на Закарпатті вкрай напружена. У Виноградівській районній лікарні немає вільних ліжкомісць. Всі 175 зайняті пацієнтами. Ковід-ситуація в нашому районі складна, напружена. Хворих багато. Всі місця, які виділені для лікування в стаціонарних умовах, зайняті. Хворі різного ступеню важкості, є середньої важкості, є важкі. 8 хворих перебувають на лікуванні в реанімаційному відділенні. Колишній Виноградівський район останніми днями входить у п'ятірку антилідерів у Закарпатській області за кількістю виявлених нових випадків інфікування коронавірусом. До прикладу, протягом 21 лютого діагноз COVID-19 тут підтвердили 35 краянам, 22-го – 30-м. Упродовж 23 лютого виявили 43 нові випадки. У Виноградівській районній лікарні все частіше заражаються медики. Постійний ріст захворюваності лікарі пов'язують з несвідомістю місцевих та недотримання ними карантинних обмежень. Щоденно при вході в поліклініку ведеться огляд всіх працівників поліклініки, а також відвідувачів на предмет виявлення якихось симптомів та вимірювання температури, а також контролюється наявність масок у всіх відвідуючих. Хочу зауважити те, що не завжди нам вдається переконувати відвідувачів, що маски носити необхідно. Я би хотів звернутися до простих громадян з такими доречними пропозиціями. Це є безперечно носіння даних масок. Хочу звернути увагу, що маска має носитися правильно, не так, як в принципі громадяни носять з відкритим носиком. Да, отак от носить. Це є недоцільність носення маски, вона взагалі нічого не дає. По-друге, дотримання дистанції. Утримання від всяких там відмічань, всяких там ювілеїв, датів, там, де скупчення людей. Тому що даний ріст захворювання це є самі наші громадяни призводять до цього. І вони мають зрозуміти одну просту річ, що якщо медична система захиснеться, вони ж будуть від цього самі потім і страждати. Заклад працює на межі можливості по ліжковому фонду, підкреслив лікар-інфекціоніст. А також наголосив, що головними розповсюджувачами коронавірусу є діти, тож треба пильнувати їх. Ковід є набагато підступніший, ніж ми про нього думаємо. Ви вже самі бачите, що є вже декілька вірусів. Він постійно мутирує, постійно змінюється, мутації проходять. По-друге, є багато таких інфекцій, які в різних людей протікають безсимптомно. У мене, допустимо, практика буває, що із сім'ї 3-4 чоловіка перехворіли, одна-дві взагалі не хворіли. Як правило, переносчиком інфекції є діти, які з школи приносять інфекцію, потім поступово хворіють всі другі члени сім'ї. Тому я би звернувся до громадян пильно дивитися цими ситуаціями. Якщо ви запідозрили захворюваність у дітей, звертайтеся до сімейного лікаря або іншого фахівця в будь-якому медзакладі, підкреслює Василь Королевич. Адже згідно з офіційним наказом, в будь-якій лікувальній установі пацієнта з підозрою на COVID-19 або ГРВІ мають проконсультувати без направлення. Треба сильно звернути увагу на якість лікування. Так? Тобто має бути повноцінне лікування, яке воно, наші люди вважають, знаєте, щось так дивно, що якщо є простуда, то 7 днів лікуєш вдома, да? Або тиждень в лікарні. Так, прийнято сказати, що попив гарячу там воду, чай, туди себе поджав. Ні. При ковіді такі варіанти не проходять. Там має бути грамотно назначене лікування, щоб не було ніяких ускладнень. Тому що ускладнення від ковіду є дуже-дуже серйозні. До слова, Виноградівська районна лікарня медикаментами, киснем та засобами індивідуального захисту забезпечена. Однак медична система не всесильна. І якщо українці не дотримуватимуться карантинних обмежень, не піклуватимуться про своє здоров'я і оточення, наслідки COVID-19 можуть стати глобально плачевними.